І зараз я вам розкажу віршик, прочитаю, своїм батькам присвячую. Як приїжджаю я в своє село, мене манить старенька наша хата, дитинство, де моє пройшло і де породила мене мати. Я згадую, як мама нас малих на ноги працею важкою піднімала і молитов учила нас святих, а вечорами нам казки розповідала. Ми підростали, вчилися у школі, батькам допомагали працювати. У них навчались доброти і сили волі, як хліб насущний праці здобувати. Повиростали ми і по світах, порозходились різними стежками, і летів над нами неначе білий птах церковний омофор, молитва мами. Я згадую в очах ваших печаль похилу постать батько й рідна мати, і виринає в серці щирий жаль, що часом змушувала я вас так страждати. І перед вами щирим каяттям припасти хочу на свої коліна, що не цінила я вас за життя. Простіть мені, мої батьки єдині.